У Хмельницькому попрощалися з воїном 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Олегом Бондарем. Його товариш військовослужбовець Руслан каже, на війну Олег пішов добровольцем у червні 2022 року. Загинув 32-річний воїн під час виконання бойового завдання 9 липня цього року поблизу населеного пункту Новоселівка Сватівського району Луганської області. Пообщались так, як товариші. Так, приємна, спокійна людина була. Сусід загиблого Василь Іщешин розповідає, бачились під час відпустки. Розповідав про важкі бої. Через дві хаті ми з ним живемо. Був хороший дуже хлопець. Такого просто не можна розказати, навіть, який він був щирий і відважний. І так само в бою був. Був два рази в відпустку він приходив. Нагородили його медаллю за отвагу. І це він останній раз був. Зустрічалися ми з ним. Ну, буквально. Десь місяць назад. І він каже, буду їхати, тому що каже, я мушу їхати, я з хлопцями там службую. Олег до повномасштабного вторгнення працював на будівництві, говорить сусід. Займався футболом, грав у захисті. Любив футбол грати, батько футболістом був за село, потім за район грав, а потім за область навіть їздив. Загинув воїн, каже Василь, від артилерійського обстрілу. Він тримав на собі, каже, цей гранатомет. І 80-й снаряд влучив в цей гранатомет і розірвався. У військового, каже Василь Іщешин, залишились батьки, сестра, брат, дружина та двоє синів 4 та 11 років. Поховали бійця на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.